Прийшов зустрічати громадський рух України, відійшов йому туди, а під'їхав мерседес серебристого кольору. Загрузили 10 хлопчиків палатку в місті з прапором. Зламали. Ну, вони отак. Скільки було часу? Час? Ну, по часу, скільки? 15 минут, не більше. Ні, я маю думати. Я вам скажу точно, коли я почав дзвонити вам. Скільки? А, це дійсно. Минута! Минута! Вони настроєні, вони знали вже, що вони роблять. Тільки вона, от, жіночка, яка сиділа в наметі, вона їм і помішала, виходить. Вони її відтолкнули, вона їх сумкою два рази стукнула, і вони її ще раз її відтолкнули, і все. Я прийшов, кажу, хлопці, що ви робите, ми ще й до тебе доберемося. І все, і вони поїхали. Були в нього 16 годин. І вони її відтолкнули. Потім її ще й стукнули. Ну, вона так говорить. Я кажу, я не бачив, бо я відійшов. А коли я вже прийшов, вже вони вже загрузили палатку, вже одні втікали туди, а Бусик поїхав собі прямо. Очевидці були, так. Підозрюється хто-небудь? Ну, наразі ні, так? Я думаю, що... Тілесне ушкодження кому-небудь заподіяні, так. А їй, так. Невідома жінка, так. Наразі, так, невідомі жінці. Віком? Віком 65-70 років. Близько.